Дійсно, Росія була цивілізованою країною декілька десятків років. Так? Вона йшла до цивілізації разом з іншими колишніми республіками СРСР. А зараз вона опиняється у стані, в якому не був навіть СРСР під час Холодної війни. Залізний занавіс – це, знову ж таки, це прелюдія насправді до того, у тої ситуації, в якої знаходиться зараз Росія. Треба знову ж таки розуміти те, що світогляд росіян, він досить різноманітний. Якщо ми кажемо про деякі групи росіян, які живуть минулим, наприклад, це старше покоління, так, це досить дорослі вже люди похилого віку, а багато з них, майже більшість, більш ніж 90%, вони живуть, пам'ятаючи СРСР. Під час СРСР вони жили у час, коли були черги за хлібом, вони були в чергах за, знову ж таки, аспіріном банально. Тому вони до цього звикли. Їм ці благості, воно їм не потрібно. Щодо більш молодшого, середнього віку росіян, більш молодших, яким зараз відключають Facebook, Twitter, таке інше, у яких немає доступу до Apple Store, так і далі, а мабуть і інтернет відключать, буде у них свій чібурнет, то, звісно, це їх не влаштовує. Вони вже звикли жити у цивілізованому світі, вони звикли до цих благостей. Будуть чи ні бунти, виїжджати з Росії, звісно, будуть. Але і виїхати зараз з Росії, це не дуже, так, знаєте, у кожного є така можливість. Росія, вона зараз знаходиться в дуже невигідному становищі. Це економічна криза, це буде ще інфраструктурна криза, це, взагалі, вона зараз прямує до кам'яного віку, такого собі палеоліту. Але, знову ж таки, у росіян є ще час, щоб це все зупинити. Зупиняти це будуть, знову ж таки, еліти, які мають це зробити. Який час у них є? Сьогодні я столкнувся з дуже такою цікавою аналітикою з Заходу. Нібито може все це змінити, наприклад, Китай, який вторгнеться в Росію та деокупує території, які він вважає своїми історичними. Або це може статися під час якогось такого собі, знову ж таки, зміщення з влади Путіна на протязі 12 місяців, тобто у 2022 році. Ви вірите в оці два сценарії особисто? Знаєте, знову ж таки, про зміщення з влади Володимира Путіна, так, я вірю, що це досить реалістичний сценарій, але, знову ж таки, рік чекати на це, це дуже довго. Люди з Харкова вже планують відпустку в Одесі на літо, тому це повинно якось прискоритись цей процес. Але це дуже реалістично. Щодо Китаю, Китай, треба розуміти, це політика зовсім інша, це східна політика, вона зовсім інша, ніж західна. Тому, коли казали досить часто російські пропагандисти, що Росія та Китай, вони друзі та браття, навіть коли Путін приїжджав до Сі Цзіньпіна у гості на відкриття Олімпійських ігор, вони це так пафосно виставляли, але я казав, друзі, ви хіба не, не друзі, звісно, це сарказм, але ви хіба не побачили те, що Сі Цзіньпін, він знущався з Путіна. Це треба бачити, це східне знущання насправді. Тому я не виключаю навіть того, що Китай може використати те, що зараз Росія дуже послаблена, вона дуже слабка, саме завдяки тому, що її послабила Україна. Так, Китай може почати повертати свої історичні території. Знову ж таки, Даманський. Острів, за який Китай, не побоюючись того, що у СРСР була ядерна зброя, він почав бойові дії проти СРСР.